Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v piatom celku a nasleduje prispôsobená lekcia, personalizovaná lekcia o koničkoch, o práci. Nie. Nie. Pavúk. Pavúk. Škola. Škola. Ale. Ale. Noma. Číslo. Я психолог. Я сам психолог. Я психолог. Кит. Мачка. 13. 13. 90. 90. Студентка. Студентка. 40. 40. 200 тысяч, 300 тысяч, 400 тысяч. 200 тысяч. 200. Тысяч. 300 тысяч. 300 тысяч. 400 тысяч. 400 тысяч. И. А. Доллары. Доллары. Там. Там. Година. Година. С. То. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Тобі 5 років. Маєш 5 років? Моя молодша сестра, а мій старший брат. Моя молодша сестра і мій старший брат. Скільки? 4. Колко? Скільки? 4. 4. Це коштує 822 гривні. То стої 822 гривень. Рад грам на бенджо. Я люблю грати на банджо. Я не люблю танцювати. Не рад танцюєм. П'ять років. Перфектно.